Ojca i Syna i Ducha Światłego. Pan z wami. Pan każe moje dumki niosącu pokój, a nie skruchu. Wy wyliczycie mnie i ja покliczycie mnie i ja почую was i верну полонных ваших z усіх країв. Я вітаю вас усіх на Євхаристії, Святої Мші, на нашій особливій зустрічі з Господом, найбільш такої урочистої, яскравої, бо Євхаристія – це один момент тут на землі, в який ми можемо так близько від Бога, прийняти Його у своє життя. У тим, що Він нас керує, в Його Слові, але так само в дари Його тіла, дари Святої Комунії. І хай Божне серце кожного з нас буде велика вдячність за ці непоминальні дари. То, що ніколи не буде знищене, коли тільки будемо прагнути, як Бог був у житті кожного з нас. Слово Боже, апошні ці дні захоче нас так само до тривання у молитві. Хочеться навчити, що Єсус так вчора у Євангелії говорить, що має тривати на молитві, що постійно молитеся і не відпускайте руки, не у цій молитві. Будьте тривалими. Таке мені важливо, як цей час ми у молитві переживали. Кожен по-своєму, напевно, кожен має такий свій шлях духовного життя, але то, що має нас об'єднувати. Це таке ставання перед Господом. І нехай у серці кожного з нас так само буде велика вдячність за таку можливість, за дар віри, який ми маємо, який розвиваємо, який наповняє сенсом наше життя, який дозволяє нам рухатися наперед. Так обгодно удільничати в цих святих таємницях. Перепросимо доброго Бога за всі наші гріхи і провини. Сповідаємося. Богу всемогутному, і вам, брати і сестри, що згрішив я вельми, думкою, словом, учинком і занепанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, завсёды Панну Марію, усіх ангелов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог, всемогутный, отпустивший нам грехи, доведе нас до життя вічного. Аминь. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала навичина Богу, а на землі супокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ой, що всемогутный, Пане, Сыне одинородный,
береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прийми моление наше, які сядеш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки ти святий, тільки ти наш Пан, тільки ти найвищий, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Гэту святую мшу открываем тенцы, modlicie w dary wiery, zdrowia, wszystkich potrzebnych łaskaw dla Насти и Кирилла. Молимся. Пане наш Боже, учини, как мы с радостью Тебе служили, бо только самоотданным служении Тебе, Створителю всего добра, мы можем знайти тривалое и полное счастье. Распада наша Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги пророка Даниэля. Повстанию в той час Михал, князь великий, який стоїть для оборони синов народа Твоєго. І надійде тяжкий час, якого не було з того моменту, коли почали існувати народи, аж до гэтай пори. І у той час збавиться народ Твой кожний, кого знойдуть записаним у книзі. І многие з тих, хто спить у пилі земним, обудяться, одни до вечного життя, другие на вечную ганьбу. І тыя, хто мудры, будуть взяті, як святила небосхилу, а тыя, хто навучить многих справедливости, як зорки на вечную вечность. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе спадзяюся. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе спадзяюся. Пан частка спадщини моей і келиха майго, Ён лёс мой трымае, Пана я маю заўсёды перад вачыма. Ён праваруч мяне, і я не пахіснуся. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе спадзяюся. Там урадуется мое сердце и веселится душа, и тело мое будет спочивать беспечно, бо не покинешь души моею от хлани, и не даси святому Твоему убачить тление. Заховай мяне, Божа, бо на Тебе спадзяюся. Ты дорогу життя мне покажешь, полнота радости перед Тобою, вечное счастье, право
штодзённа стаіць у служэнні і шмат разоў прыносіць адны і тыя ж ахвяры, якія ніколі не могуць знішчыць грахоў. А Езус Христус, прынёсшы адну ахвяру за грахі, назаўсёды сеў праваруч Бога, чакаючы таго часу, калі ворагі ягоныя будуць пакладзены як падножжа ног ягоных. Бо ён адной ахвярай назаўсёды зрабіў дасканалымі тых, каго асвячаюць. А дзе ёсць прабачэнне грахоў, там ужо няма ахвяры за іх. Гэта Слова Божие. Дякуем Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, чувайте увесь час и молитесь, как вы могли стать перед Сыном Человечим. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. И с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia wedle Marka. У той час Jezus сказав своїм учням: у тыя дні, пасля таго уціску, зацьміцца сонца, і месяц не дасць святла свайго, і зоркі будуць падаць з неба, і сілы нябесныя пахіснуцца. Тады убачаць Сына Чалавечага, які будзе ісці на воблаках, з вялікай сілай і ў славе. Ён пашле тады анёлаў сваіх і забярэ выбраных сваіх ад чатырох вятроў, ад краю зямлі да краю неба. Вучыцеся на прыкладзе смакоўніцы. Калі галінка яе становіцца ўжо мяккай і распускаецца лісце, ведаеце, што блізка лета. Так і вы, калі ўбачыце, што адбываецца гэта, ведаеце, што блізка ён пры дзвярах. Сапраўды кажу вам, не міне пакаленне гэтае, пакуль не адбудзецца ўсё гэта. Неба і зямля прамінуць, а словы мае не прамінуць. І пра дзень той альбо гадзіну ніхто не ведае, ні анёлы ў небе, ні сын, а толькі Айцец. Гэта слова Пана. Miłowane Chrystie, braty i siostry, zakończenie liturgiczna woda wiedzie nas do apokaliptycznych takich wizji, ale apokalipsa to nie oznacza, że to ma być czymś strasznym, bo apokalipsa oznacza odkrycie. I ono ma coś nam odkryć, słonić to, że może rozgrywać taką naszą szanowność. My i znowu zaczynamy zabywać się. Bo żywoczość pracuje, czy zmagaючи się, zajmując się tysięczną sprawą, tak naprawdę coś tak zakrywaється czasami znowu, czy zabywaється i trzeba czas od czasu przypomnieć. I Słowo Boże przychodzi do nas z takim przypomnieniem pełnym. Się nie mówi coś про zaćmienie słońca, że miesiąc przestaje świecić, zorki będą padać z nieba, proponuje taką ciemrą. I znowu, że to tak wiele symboliczne, bo z jednego boku my mówimy teraz про ciemrą i odczuwają to i patrzą na wokół, bo dzień stanowi słoneczny mniejszy,
Słońce długo śpi, теперь поздно wstaje, rano i kładziecie spać i właśnie szerość pełna, uключаем świat, bo nasz organizm potrzebuje światła pełnego, potrzebuje, pijemy witaminy D, jeszcze tak dobrze siebie odczuwać. Ale poglądajcie, oprócz tego rozumiem, że to światło nam potrzebne i duszy naszej. To duchowne światło, jakie potrzebne nie mniejsze tak naprawdę, a большym właśnie dla naszego organizmu. I z tym przychodzi liturgia. Poglądajcie, my teraz rozważamy o tym, że nastanie pełna tema, ale już przez 2 tygodnie uwodził Adwent, jaki będzie nam pokazywać i kierować nas wzrok na światło, jakie moje przyjście poświęcić w świat. Takim światłem dla nas, конечно, zjawiaється Господь, який показує новий шлях, нашу дорогу до вічності, до життя вічного. І літургія нам в этом допоможе. Видите, коли їдемо автострадою, у нас тут тепер нема вже тих брамок, яким треба було платити, колись так само у нас тут стояли на нашій М1. Ale kiedy w Europie będziecie, to na pewno was spotkacie o tym, że jedziesz krótko, a w końcu końców baczysz pełne znaki. Zwolnij nam do 100, 80, 60, tam 40 i trzeba zatrzymać się, żeby opłacić już przejazd. Żeby uwejść i przejechać przez tę bramkę. Te znaki nas pokaraczują, żeby my mogli dokładnie upisać w tym wszystkim, bo kiedy na krótkości będzie jechać, to skryje się, będzie bieda. I pochodzicie liturgię, w jakimś sensie tak samo nam przypomina i pokazuje pewne znaki, jak my zwolnili, jak my przyglądali się, jak poglądali na ten czas, jaki my przeżywamy, bo on nam daje jak dar. Komu należy czas? Czasami zdaje się, że to nam. My już takie ważne i swoim czasem rozpraszamy się. Ale święty Paweł w послании do Rybów wiele konkretnie mówić, że i w życiu i w śmierci my należy Bogu. Что час – это дар от Бога для кожного з нас, але у їм ми належимо Богу. Ми в цьому часі на земне наше перебування, ми ж не вириваємося з-під Його уладання. Звісно, можемо від Бога, але коли так у нормальовому таким значенні, як християни ми живемо, то розуміємо, що усе моє життя належить Богу. І так хочу я пережити в цей час. Що нам керує? Ну, у першу чергу, що споминається мені оповідь на Святарайки, і ще будучи клериком, був при смерті одної монахині, сестри законної, уже старейша, яка прожила все життя, служить Богу, і він каже, така була цікавість у мене. І запитався, сестра, а ви не боїтеся помирати? Каже, чого ви бояться? Я на цей момент чекала все своє життя. Зустрітися з Ісусом Христом, який так вельми моцно мене полюбив. Так одарив мене шматликими ласками на землі. Я хочу бути разом з ним. Але такого мишлення, справді треба дойти до рости. Как быть в певной свободе. И прагнение, так направду, зустріться. Бо это суд, часами его называют страшный суд. И он часами наполняет нас справді этим страхом, боязью. Так як сьогодні читаємо, і сонце засміється, і зв'язки якісь, зорки з неба посиплються, ну, бояться треба. Але так направду розуміємо, що це має наповнити наше серце чимось іншим. Але в першу чергу, апошній суд – це той момент, в яким ми будемо очищені з усього того, що так направду не важне. Видите, ми тут на землі, то такі плюшкини трошки, ми так збираємо все, важне, не важне, ну так все збираємо, бо можеш пригодитися. Коли нам поглядимо у хаті, скільки речей, з яких ми зовсім не пользуємося іми. Просто не є з года у год. Но може колись і пригодиться, скоріше всього, ні. І ось це збирання, поглядите, є у різних виміреннях. Ми збираємо, ми сягаємо, ми хочемо чогось добитися, узрасти, осягнути. І це не значить, що це щось древне і так далі, але треба розуміти, що це все проміння. Не раз мы могли почуть, глядячи на могилу и так далее, что ничего туди с собой не заберешь. Ну, это докладно та правда. И перед Господом, когда мы станем, то так направду будем очищені всього того земного, все, що промінальне. Варто може було б собі так зробити часами, таку для себе проверку, можна і сьогодні, вернувшись додому, знайти той час, сесть і написати собі, хто я. І так можна напишіть собі, хто ви. Так, все, что вы маете, все, что осягнули, и ваши те здобытки, и веды,
і школи, і університети, і посади. Все напишите, все, что маете, тым же, а потом выкреслите все то, что проминальное, что земное, что застанется. С тым мы станем перед Господом. Бо тільки Ён незмінний. І вона правда, добриня, любов. Это то, з чим ми прийдемо до Бога, так направду. Это то, що можемо забрати. Усе інше, так направду, застанеться тут. І там, яке б ми тут посади не займали, там не буде мати ніякого значення, так направду. Бо це потрібно не тільки тут. І час, ось це апошній государство, це час, коли ми так направду очистимося. Ось цього всього, ось цього, то, що святий Павел уже имеет назови смертью, чимось не потрібно, так направду. Але апошні часи, це так само, і Пан Єсус попереджував тим, що це буде час, коли прийде і Антихрист, який буде хотіти нас зманити, який буде хотіти нас повести на ті неправдиві дороги. Сьогодні вельми часто можемо почути про різних махляров, мошенників. Недавно я був у одній там державной установе, и там за какого-то там рады, чего все время раз пару минут еще припоминала. Звертайте увагу на махляров, які там будуть телефонувати, говорити, що з вашими близькими щось сталося, це подман і так далі, і так далі. Телефонуйте до тих близьких своїх, довідайтеся, чи що, не переначисляйте гроші, і так далі. Попереджують. Бо, справді, це вельми шмат. У різний спосіб люди хочуть зманити, щось мати, в цьому всім. І який вихід з цього всього? Ось і переговоримо тепер про Антихриста, який так само приходить і створює, чи говорить нас, переконує на чогось, що не є правдою. Зовсім нас веде туди, де нам не треба йти, чи робити те, що нам зашкодить. Вихід один, як з цим, знати голос нашого Бога, голос Ісуса Христа, знати Його твар. Вихід один, бо, видите, коли до жонки позвонить хтось і скаже, слухай, моя кохана, це я твій муж, який там перечисли мені гроші, бо мені щось ті, він скаже, я знаю голос моєго мужа, це точно не він, як у цій байці про червоний капелюшик, там, який прийшов, і вовк. Я знаю голос. Я добре знаю голос, чи там сім'я козля, і знову ж, твій голос не подобний. Ось це, знаю голос, коли я ведаю голос моего Бога, ведаю голос Ісуса Христа, розпознав я твар, то так направду дьявол для мене не буде моїм кроком до Бога. Бо я ведаю цей голос, так як у іншому уривку Євангелія Пан Ісус говорить про пастора, овечки, якого ведають голос, і йдуть за ним. Ось докладно, і це час ваше перебування на землі. Ніщо інше, як менавіта розпознавання, познавання голоса і відкривання, ось розпознавання пригожості твари Бога. І він відбувається ось про стривання при Богу, про святу молитву, про яку я казав, ще не поглядите, акламація, спів перед Євангелієм. Чувайте і молитеся. Ні до чого іншого, Костюл нас сьогодні не запрошує. Це чування і молитви, тривання при Богу, яким ми розпознаємо цей Божий голос. Коли час, у яким ми, час апошніх суда, це час, у яким ми маємо стати трошки як діти. Не трошки, як Пан Єсус говорить, як не станете як діти, то не вводите Боже володарство, але у таким образі певним. І сьогодні навіть так само ось перед імшою святою на 10:30, коли прийшла одна сім'я, і була маленька дівчинка, я з батьками привітався, що дівчинка робить, убачила мене якийсь незнайомий той чоловік, що одразу побігла, сховалася за батьками, і там виглядає вже, хто це такий. Це заховання дитяті. Ось такий спосіб вона ведає, у ким треба шукати ось порятунку, за ким сховатися, хто є моєю обороною. Коли час, коли ми станемо ось перед цим моментом апошній, ось це коли стане ось цей момент, а моего суда, певно, що апошнього того часу. Це час вельми важливо, щоб ми ведали, за ким сховатися, до кого бігти. Не побіжимо, напевно, тоді у банк чи ще кудись, бо це вже нам не буде потрібно. Але коли будемо ведати Господа, то ведаємо, до кого будемо імкнутися, хто для нас є порятунком.
Але да гэтага трэба рыхтавацца тут і цяпер. Ведаеце, сёння сколькі? Тут было дакладна 12:30. Каб гэты час стаўся тут і цяпер. То пытанне, чым мы гатовыя. Вільям Барклей, гэта такі шатландскі багаслоў, які напісаў памятанне, я яго чуў у розных такіх ужо інтэрпрэтацыях. Можа, вы чулі пра таксама пра траіх д'яблаў, якіх рыхтавалі выслаць на зямлю, каб яны спакушалі людзей. Ну і вось прыйшоў час гэтага экзамену апошняга, прыйшлі да Люцифера, но ён іх пытаецца, як вы будзеце гэтых людзей спакушаць. Адзін гаворыць, я буду ўсіх пераконваць, што Бога няма. Другі кажа, а я буду гаварыць усім, што пекла няма. А трэці гаворыць, а я буду гаварыць усім, што яшчэ маеце час на навяртанне, не спяшайцеся. Кажа, вось, так рабіце і шмат людзей завядзеце сапраўды да пекла. Калі тут і цяпер, вось гэты час, які я перажываю, вось гэтая хвіліна, чи я гатовы? Бо калі я гатовы, то, паверце, тады няма страху. Мне, як я кажу, таксама давялося быць пры паміранні розных людзей. І з аднаго боку гэта быў вось страх, боязь, нават часамі паніка. Але успамінае таксама пані Ганну, такая яна у Сухачырова, каля Канцевіч, невялічка вёска. І калі я прыехаў паспавядаць яго, намасціць яе, ўжо моцна хварэла і памірала так направды, удзеліўся той камуніі, то гэта асоба трывала з усмешкай, хоць была хвароба і цярпенне, але гэта усмешка, бо яна не баялася адыходу, не баялася сустрэчы з Господам. Бо для яе было ўжо ўсё зразумела і важна. Яна ведала вось гэтыя дакладна словы святого Павла, што і в жыцці, і в смерці яна належыць Богу. І калі ў такі спосаб жыць, то сапраўды гэты момант не будзе страшным. Ведаеце, нашыя старэйшыя ўжо бабулі, дзядулі, яны, можа, ну таксама мой дзядуль святой памяці Юзаф скончыў не шмат, там 5 класаў толькі, можна сказаць, по-людскі, ну, тут дзеці нават болей у школу хадзілі, але магу сказаць пра іх, што ён быў мудрым чалавекам. Чаму? Таму што ён дакладна ведаў у сваім жыцці, ад каго пайшоў, дзе буде пачатак і дзе буде заканчэнне, куды ён ідзе. Вось гэта перакананне, ён вельмі спакойны, шмат пра гэта нават не гаварыў, і было вось гэта такое дакладнае разуменне, ад каго ён пачаўся, вось хто даў яму гэта жыццё і да каго ён ідзе. І гэта мудрасць так направды. Вельмі проста і звычайна, ён не ведаў, што такое калайдер, чи ще штосьці, нават не чуў пра гэта, але яму гэта не было патрэбным. Яго было важна вось гэта. Тое найглыбейшая мудрасць, якая патрэбная дзеля жыцця вечна. І калі сённяшняе слова, якое мы чуем, менавіта нас вядзе вось у гэта. Вядзе нас да такого супакою. Кажа, калі пакладаеце Богу надзею, калі яго сустракаеце, і ў гэты момант выпрабавання сёння святы Марк гаворыць, убачыце Сына Божага. Гэты моманты цяжкія, можа, якія мы перажываем тут і цяпер на зямлі. Вось калі здаецца, што і сонца перад намі ўжо засмілася, і ўначы месяц не свеціць, і зоркі ўжо нам не свецяць, так направду. Всё як-то сталася такім, то памятайце, што гэта час, у якім Єсус Христос найбліжэй кожнага з нас. І бывае побач, і дае нам сябе распазнаць. А такую веру, такі давер просім таксама Господа падчас гэтай Евхарыстыі, каб усю нашу надзею мы у ім пакладалі. Амин. Вызнаем нашу веру одиного Бога, а и Сына Святого, Створителя неба и земли, усяго бачного и небачного, и у одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Отца народного, пред всеми веками, Бога от Бога, Святого от Святла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженого, а не створенного, одиносудного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего збавления, зашел с неба, и вселився от Духа Святого, с Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, при Понским Пилате, был замученный и похованный, и на третий день воскрес, по воды Писания,
і взійшов на небо, святість праворучається, і знов прийде у хвалі, судить живих і померлих, і яко благодатству не буде конца. Віру в Духа Святого, Пана і Животворцю, який з Отця і Сина походить, якому разом з Отцом і Сином належить поклонення і хвала, який промовляв праз пророков, віру в один і святий католицький апостольський костел, визнаю один хрест для відпущення грехов і чекаю воскрешення померлих і життя вічного у будущем світі. Adorane nadziei wiecznego życia, wzniesiemy nasze modlitwy do Boga, jaki pragnie szczęścia усіх людей. Молимся за святый костел, чтобы он обвещал людям надею избавления. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто керує народами, щоб яны клопотилися об сапраўдным спокої і згоді у своїх державах. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за моладзь, яка удзельнічае ў лекцыях по рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць наблизиться до Христа. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за ахвяраў розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся ў інтэнцыі гэтай святой імшы, об даре веры і здароўя для Насти и Жила. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за нас, тут собраных, как мы распознали у Божьем Слове шлях для выражения наших штодзённых проблем. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Просим Ciebie, Panie, wysłuchaj nasze prośby i uczyni, jak my umieli przynieść Twою допомогу. Przez Chrysta, Pana naszego. Amen. Нашу радость, боль, красу
siostry, kap maju i waszu jak wiarę, prynią Bóg Ojciec Wszechmogutny. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Łaskawy Ojcze, niechaj jak wiarę, jaką my Tobie składajem, nauczyć nas żyć dla Ciebie i da pomoże nam dosięgnąć wiecznego szczęścia. Przez Chrysta, Pana naszego. Pan z Wami. Ugorу serce. Podziękuję Panu Bogu naszemu. Zawodygодна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ojcze Всемогутны Вечны Божа. Твоя безмежная слава выявілася ў тым, што Ты сваёй Божою моцаю прыйшоў на дапамогу людзям і праз свайго Сына, які стаў чалавекам, вызваліў нас ад вечнай смерці. І такім чынам усім, каго загубіў грэх, вярнуў жыццё праз смерць нашага Пана Езуса Хрыста. Праз яго Твою веліч праслаўляюць хоры анёлаў, якія заўсёды радуюцца перад Тваім абліччам. Просім, каб і нашы галасы далучыліся да іх, разам з імі усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, Хосанна на вершинах, благословенный Той, кто приходит в имя Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне. Бо праз Сына Твайго, Пана нашага Езуса Христа, дзейсною моцаю Духа Святого, Ты ўсё оживляешь і освячаешь, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца і да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму ў еднасці з усім Касцёлам, першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спасаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа покорно молим Тебе, Пане. Агати мocою Духа Твоего гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся целом і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Езуса Христа, які нам наказаў здзейсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, взял хлеб и подяку Тебе складаючи, благословил, ламал и раздавал своим учням, кажучи: «Бярыце и ешьте з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Podobnym czynem po wieczeru wziął kielich i podzięku Tobie składaючи, błogosławił i podał swoim uczniom, кажучи: «Бярыце i picie z jego ўсе, bo гэта jest kielich krwi mojej, nowego i wiecznego zapowiedu, jakая za was i za mnogich będzie prolita dziele odpuszczenia grzechów. Гэта czynicie na moją pamięć». Гэта вялікая таямніца веры.
Obwieszczali śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznają Twoje wskrzesienie i czekają Twojego przyjścia w chwale. Panie, wspominaj chwał przyjmuku Twojego Syna, tak samo jak cudowne uwoskresienie niebowsześci. I czekając Jego drugiego przyjścia, z podzięką składają Tobie tę żywую i świętую ofiarę. Uzrałem prosim na dar Twojego Kościoła i przyjmij Jego jak ofiarę, której Ty pożądał być miłościwym. Дозволь, как мы вzmocненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом в Христе. Niechaj On sam uczyni nas wiecznym darem dla Ciebie, как мы смогли отрывать спадщину z wybranikami Twoimi, najpierw z Najświętejszej Panny i Bogorodicy Maryi, ze świętym Józefem i Preczystym Abrahamem, ze świętymi apostolami Twoimi i sławnymi mucznikami, ze świętym Janem, świętym Maksymilianem, świętym Janem Pawłem II i всіми святими, про заступництво яких ми сподіваємося на Твою неоступну допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету спокой и збавлення. Будь ласкавий умацовать у віру і любові Костюл Твой, який перегримує на землі. Заслугой Твоим Папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивый до просьба у этой семьи, яка по Твоей воле стоит перед Тобою. О добровича, ласкаво з'єднай з собою всіх розсіяних по світі і дітей Твоїх. Наших померлих братов і сестер, і всіх, хто у ласці Твоєї душов з этого світу. Милостиво прийми у володарство Твое, де і ми сподіваємося бути, как разом з ними завжди радуватися Твоєї хвалі. Праз Христа Пана нашого, праз якого одобряй світ усілякими добротами. Праз Христа, з Христом, Тобі, Боже, Ojcze Всемогутny, w jedności Ducha Świętego, usia paszana i chwała, prazusie wieki wieczne. Молимся до Отца Небесного, и к нас научил наш Пан Иисус Христос. Просим Тебя, Пanie, zbaw nas od всякого злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, как мы были завсёды творені от греху и захованы от усялякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи, прийстя Збавцу нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и мощь и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить усупокоем и едность. Ты живешь и владаешь на веки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближним и знак спокою. Zmiłuj się nad nami, baranku
Woś baranek Boży, woś той, kto bierze na siebie grzechy świata. Szczęśliwy, poklикany na wieczorę Jawoda. Пане, я не вартий, так ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, і буде оздоровлена душа моя. Moje szczęście u bliskości do Boga i ja składaję się na Pana.
Пробачте, спів номер 30. Молимся. Боже, взмocnimy sakramentalnymi darami pokorno Ciebie prosi, kapa eucharystyczna jak wiara, jaką Syn Twój nam nakazał składać na uspomina jej, poweliczył nas любовь do Ciebie i do bliźnich, przez Chrysta Pana naszego. Послухайте, будь ласка, душпастерський кам'єров на 33 звичайної неділі. Дорогі парафіяни, шановні гості, щиро дякую за супольну молитву, за прибирання каплиці, за складене ахвярування, дякую за всілякую оказану допомогу, так само за ахвярування, складене на будову нашого костюла. Нехай вас добрий Бог узнагородить своїм благословенням і наповняє ваше серце потрібними ласками. На гэтым тыдні ў літургіі касцёла 21 чацвер успамін ахвяравання Найсвяцейшай Панны Марыі. У пятніцу 22 успамін Святой Цэцыліі Панны і мучаніцы. Месяц лістапад асаблівым чынам прысвечаны малітоўнай памяці аб нашых продках, якія апярэдзілі нас у шляху да вечнасці. З гэтай нагоды ў нашай капліцы кожную сераду і пятніцу на працягу ўсяго лістапада молімся за наших памерлых у вапамінковым набажэнстве, на якое запрашаем. Кожний аўторак у капліцы адбываецца набажэнства пра заступніцтва святого Антонія Падуанскага. Інтэнцыі на складковую святую імшу можна запісаць у адпаведным шытку, а ў кожную сераду запрашаем на малітву да святого Юзефа, асабліва за наших ахвярадаўцаў і дабрачынцаў. У наступную нядзелю збор ахвяраванняў прызначаецца на патрэбы міждыцызіяльнай вышэйшай духоўнай семінарыі ў Гродні. З 29 лістапада по 1 снежня бягучага года у парафіі святого Юзефа у Воршы біскуп Александр правядзе рэкалекцыі для мужчын на тэму быць сведкам евангельскага радыкалізму. Усе падрабязнасці можна знайсці на плакаце на
miejsce objawu, a mужчин zapraszają do udziału w tych rekolekcjach. Усім юбілятам, іменинникам надыходзячага тыдня складаем найлепшыя пажаданні Божага благословення, здоров'я, супакою у ваших серцах, у ваших сім'ях, а так само шматлікіх Божих ласкавої опіки Панни Марії. Доброї неділі всім жадаємо, смачного обіду, прийміть дар Божого благословення. Пан з вами. Niechaj was błogosławić Bóg Wszechmogący, a i Ojciec i Syn i Duch Święty. Idźcie w spokoju Chrysta. Dziękuję Panu Bogu. Święty Archanioły Michale, Держи нас у змаганні, будь нам обороною, супроть спокусов і пасток злого духа. Покорно просим, нехай його знищить Пан Бог, а ти, князю войска небесного, могутностью Божей, скинь у пекло шатана і інших злих духов, є на згубу душную в просвете. Аминь. Najświętейшее серце Jezusa, Змилуйся над нами, беззаганное серце Марии, будь нашим братом, Święty Archanioły Michale, молися за нас. Спел номер 103.